Кого дві ж з самого ранку? Правильно, в нас. Кого дві ж з самого ранку? Правильно, в нас. Та й слава Богу. Дивіться, що у нас тут відбувається. Майстри поверху є, працюють. І тут в нас є ескаватор. Сергій, як правильно називається? Ескаватор? Трактор-ескаватор GVC. Так що ось тут в нас викопується земля. Прораб з фундаменту. Що керує? Головний прораб. Дивись, як начальник все розліг. Ти моє кохане дитятко. Так що дякувати Богу, все помалесенько робиться. А Сергій мій взагалі універсальний хлоп. І дивиться, як там працюють, і заодно ще машини ремонтує. Ще й трошечки до нас з тедечком заглядає, там собі щось гризькає дитина. Виставляю я їй Джені, то що ще в нас полишалося, дивіться скільки всього є. Ще шашлик, скільки м'ясного, це просто капець. Ще кусок тортика. Зараз будемо їсти. Що, зайчик? Ну що, моя птаця кохана? Ізюа, моя птаця кохана. Другу руцю. Так, і п'ятичок. І п'ятичок малесенький, мій коханий. Вочі. Вочі ще побігли. Носик замазаний. Носик зверху замазаний. Носик замазаний. Дякий носик. Ой! Все, зараз повитираємо. Повитираємо тедечкову рушничку. А ти чого по очках гарбузика розтирав? Гарбузик маленький, ти чого по очках розтирав? Все! Ура! Молодець! Кажи, я молодець! У нас що на день не цікаво, що? Що з мами? Нам не скучно точно жити. Тут, якщо коротко про головне, то ми їли сьогодні гарбузик. Він нам сподобався, було дуже-дуже смачно. Ось такої класної консистенції. Та, синку коханий, ну що, ми трошки позамазувалися, все кругом, і вушка, і носик, і пищу ми позамажували. Вам, яка в нас тут обстановочка. Тут вже накидали піску на стяжку. Там все викопали, всю землю абсолютно звідси вигорнули. Тут така була кочегура. І люксусово. Так зараз виглядає. Пішла помила ноги на дворі, називається. Виохляпувалася ціла і плаття повністю виохляповане. Я, коротше, не прала вже десь тиждень, може навіть і більше. Дивіться, скільки вже назбиралося. Чому не прала? Тому що майстри робили фасад, пінопласт летів всюди, де тільки можна. І однозначно би було все в пінопласті, всі речі. Тут я ще зняла з тедечкою люлечки. Бачите, ці штучки такі. І зараз кидаю прати. Сьогодні буде велике прання. І тут буду прати. Так що, до роботи! Ву-ху! Сергій, люди питаються, які розміри гаражу? Внутрішні і зовнішні? Ну, зовнішні 6,70 на 9. Внутрішні відніміть по 80 см сюди. А ще питаються, чому ти не робиш ями? Тому що буде підйомник. Який? А яма чого не буде? Тому що один бокс. Було б два бокси, було б яма. Так, ми поки робимо на один бокс. А є один бокс, відповідно, там буде тільки підйомник. Ножничний, чек він правильно називається. Ножничний підйомник буде. Ножничного типу. Ножничного типу. Може, хтось ще не дочув, не добачив, не дослухав, то я розказую ще раз.
Ми будуємо гараж для Сергія. Він зараз в нас в процесі, тому то що... Для нас двох садечком, то для роботи. Та дай Боже, працюйте. Досить же просто працювати на снігу, на дощі, хворіти після того потім, простуджувати коліна, спину і так далі. Приходити до хати цілим брудним в болоті. Ну, я не виключаю, що і так буде, але все одно вже буде трошки менше, тому що в гаражі є чистіше. Постійно працює на вітрі, постійно приходить мокрий, потім хворий, одним словом. То потрібно йому для роботи і ой. І дай Боже, щоб воно нам все вийшло побудувати, і щоб Сергій вже собі міг спокійно працювати в будь-який період року і не хвилюватися, що він не має де підняти машину, не віддзвонювати по людях, не просити. Саме краще мати своє. А так, як нам від хати до амбулаторії іти недалеко, всього хвилин 10-12, то ми сьогодні вирішили прогулятися. Прийшли на територію, припаркувалися, взяли всі необхідні документи та Д'юсіка і йдемо на огляд. Нас дуже гарно подивилася наша лікарка-педіатр, поміряла нас голівоньку, поміряла зріз. До речі, за цей місяць ми підросли на 3 сантиметри, подивилася, що ми вміємо, які в нас досягнення. Послухали нас, подивилися, як ми сидимо, поставили на нозі, зважили. До речі, за останній місяць ми набрали 300 грам, але це якраз супер. Вертаємося ми вже з центру, собі трошки прогулялися, я вийшла. Для мене то таке, як щось, я не знаю, якийсь відпочинок мега ноу-хау, якесь надзвичайне, ну, одним словом. Так собі ніколи не дозволяю виходити, в мене завжди дуже багато роботи, я не маю часу. Що ще хотіла сказати? Мої були на огляді педіатра, та я кажу, вона каже, це що там на рахунок прикорму. Ой, та й ми так зговорилися. Ой, так що мені розказали, так плюс-мінус що до чого, я вже заспокоїлася. Нема нічого страшного в тому прикормі. Головне йти день за днем, поступово все робити, помалесеньку, потихесеньку, та й все буде добре. Діду каже, давай я тебе трохи повожу, бо ти сама тут топхаєш, тобі тяжко. Ой, такий смішний. З Юсиком нашим прийшли вже додому, трошки погостили в діда, трошки погостили в тьоці Христини, братиків, сестричок, кажи. І прийшли додому, наш тато тут якраз майструє наші тимчасові сходи. Але що є постійніше, ніж тимчасово, скажімо? Я думаю, що ми ще ними будемо користуватися якийсь час. Так і буде, а як інакше? Бачите, нам тут вже майстри. Як ця штука називається зверху, Сергій, що майстри накрили? Якийсь, коротше, бар'єр дали, отакий от. Для тепла. Для тепла. І мінвату привезли. Мінвата? Що? Вата в рулонах. Якась вата в рулонах, коротше, для утеплення, бо ви знаєте, зараз у нас буде тепла розпалювання. Я вже запхала. Так, у нас сьогодні спроба номер 2. Ми вже залили тую сіль, засипали, ополісувач, поскладали посуд, вже все поробили. Це що ще? Що? Настроїти жорсткість води.